Снігом замітало тернопільські дороги ще від недільного ранку. Через кучугури на автошляхах утворилися затори. Кермувальники великогабаритних машин, які перевозять продукцію, по кілька днів стояли у авточерзі з надією вибратись із снігової пастки і потрапити до пункту призначення. Доброго дня! Як довго ви тут стоїте? Другі сутки. А чому ви тут стоїте? Що стало причиною? Погодні умови. І ви везете якийсь важливий товар? Чи... Да. Куди товар везете? На Львів. На Львів? Може, і що вам за це буде за таку затримку? Штраф. Що начальство каже? То же саме. Начальство каже, ну, моєї вини тут нема. Вини не організовані. Просто дороги не чистили. Це і все. Неорганізовано просто це все відбувається. Зараз якби все організували, тут стоять, там посипають, чистять. І потрошку двигаємося. Це можна було б зробити з утра, якби. Скаржаться на стан доріг не тільки далекобійники, але й водії легкових авто. Не можу до себе додому попасти. Це взагалі об'їжджати ціле одне село сусіднє, тепер зараз чи ціле місто треба об'їжджати, щоб попасти до себе на квартиру. Я взагалі студент педагогічного університету, то неможливо додому просто попасти. Це странно просто. І дивуєшся від самої Берегині, я хто знає, куди воно то все тягнеться. Починаючи з 4-ї години ранку понеділка, 10 грудня, почався сильний снігопад. Кількість опадів перевищила місячну норму. Одразу ж житлово-комунальні господарства Тернополя розпочали роботи з благоустрою міста, каже Олег Соколовський. Нам подали інформацію, що таке буває раз на 30 років така кількість опадів. Ну нічого, ми взяли це до уваги, почали пропрацювати, відновив роботу штаб. Прийняли рішення про те, що які саме дороги в першу чергу очищати, це з метою забезпечення безперебійної роботи громадського транспорту, щоб швидка могла нормально доїхати, щоб забезпечити нормальну життєдіяльність міста. Запущені відповідний транспорт, приблизно це називається тотальна зачистка. Іде 4 грейдера один за одним і зачищають повністю з однієї вулиці, потім з однієї сторони дороги, потім з другої. Тільки зачистили, сніг впав знову. Снігопадів варто чекати до четверга. Проте комунальники до примх цьогорічного грудня готові, зазначив Олег Соколовський.